На порядку денному 74-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання було розглянуто більше 50 питань. Та деякі з них хотілося б розглянути детально. Зокрема, варто розпочати із питання про виконання місцевого бюджету міста Мукачева за 2019 рік. Протягом 2019 року до загального фонду бюджету надійшло 655,5 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання складає 98,3%. Приріст надходжень порівняно до аналогічного періоду минулого року склав 15,2%. З державного бюджету отримано субвенції на загальну суму 453 мільйони. Це субвенції соціального характеру, медична та освітня субвенції. В цілому надходження по загальному фонду склали 1 мільярд 108,5 мільйонів гривень. Як бачимо, бюджет виконаний не на 100%. Це досить суттєва сума. Якщо розбити її на декілька, щоб люди розуміли, це 655 мільйонів – це власні надходження, тобто ті податки, і 453 мільйона – це субвенції з державного бюджету. Основною рушійною силою наповнення бюджету складають податки з доходів фізичних осіб, тобто з людей, які працюють на підприємствах, організаціях нашого міста, також місцеві податки і акцизний збір. Основний наповнювач нашого бюджету – це є якраз податок з доходів фізичних осіб. Він складає біля 63%, тобто той податок, який стягується з наших мешканців. У своєму звіті Андрій Балога розповів, що у 2020 році планують відкрити ряд установ, у яких проводились ремонтні роботи. В місті немає заборгованості по заробітних платах як в комунальних структурах, так і в комунальних установах. В місті за минулий рік відремонтовано ряд інфраструктурних об'єктів, є ряд стратегічних інфраструктурних об'єктів, які переходять до завершення видачі експлуатації в цьому році. Хочу коротко окремо відмітити таке, як повністю відреконструйована поліклініка, яка буде відкриватися вже в кінці весни, а саме плануємо місяць. В цей самий період часу планується відкриття палацу культури. За цей період часу вже відкрився і функціонує центр громадськості. Та громадськість вже не перший рік чекає на відкриття славнозвісного ЦНАПу і слідкує за ремонтними роботами у Палаці культури. Сьогодні, підсумовуючи роботу за 2019 рік, ми знову почули, що до кінця цього року, або до середини цього року, будуть завершені уже наболіле наше будівництво як ЦНАП, буде завершена реконструкція будинку культури, буде завершено інші об'єкти, які потребували завершення ще до початку 2019 року. На жаль, наша влада знову підкреслила, що обіцяти – це не робити. Ми вміємо обіцяти, але робити, на жаль, ми дуже важко справляємося з цією задачею. Також на сесії було сказано, що цей бюджет 2019 року мав соціальну спрямованість. Якщо проаналізувати, як використовувалися кошти власних надходжень, то я можу сказати, що якщо брати використання на заробітну плату і прирівняти їх до соціальних виплат, то я би міг зрозуміти тільки в одному разі. Якщо б покращення заробітної плати були в охороні здоров'я та освіті, у тих бюджетних установ, які, в принципі, працюють на покращення соціальних потреб наших містян. Депутатським корпусом розглядали питання і про внесення змін у структуру, штат та чисельність виконавчих органів. Кількість штатних працівників управління освіти і молоді спорту стане 10, а кількість штатних одиниць відділу капітального будівництва стане 12. Щодо загальної кількості штатних одиниць виконавчих органів Мукачівської міської ради буде збільшено на 2 особи з 284 до 286 осіб. На початок їх каденції склад органів самоврядування складав біля 160-165 чоловік. Ви знаєте, на 100 чоловік збільшити штат працівників виконавчої влади, поряд з тим, що розвиваються і комп'ютерні технології, і впроваджуються в життя ті новинки, які сьогодні працює на території України, збільшуючи людей, а не скорочуючи і економлячи кошти. Це мене дивує.
Якщо провести аналіз використання бюджетних коштів щодо забезпечення заробітних плат, то бачимо наступне. Органи управління затрати на цілий рік мали 74 мільйони, із них 65 на виплату заробітної плати. Тобто 90% склали витрати на заробітну плату. Якщо, як я вже наголосив, 65 мільйонів використали чиновники для виплати заробітної плати виконавчої влади, то 86 мільйонів ми витратили для виплати заробітної плати для бюджетних установ медицини. Ви можете собі представити, працюючих у медицині понад 1300 чоловік, і практично майже такий же фонд заробітної плати складає і для виплати заробітної плати цих лікарів і медперсоналу. Якщо дивитись у порівнянні середню заробітну плату працівника Мукачівського виконкому і працівника охорони здоров'я, то у виконкомі вона сягає понад 19 тисяч, у той час як працівник медицини в середньому отримує 5,5 тисяч гривень. Імовірно, мукачівці мали б отримувати від чиновників більш повну інформацію про надходження, виконання та розподілення коштів платників податків, коштів кожного з тих, хто своїми грошима наповнює бюджет. Втім, на що і як витрачаються ці кошти – зовсім інша історія.